Четвер, 1 квітня на годиннику 11 ранку. Новини на Одеса Лайф у студії Саша Курінь. Вітаю і коротко про головне. На вулиці Житомирській біля Іванівського шляхопроводу встановили світлофор. Розмітку на цій ділянці планують нанести, коли світлофор почне активно працювати. А от розмітку в провулку Маяковському та на вулиці Вапняній наносити поки що не планують, адже в першу чергу у пріоритеті переходи біля важливих інфраструктурних об'єктів. А фінансування на другорядні ділянки поки недостатньо. Даний світлофорний об'єкт дозволить більш безпечніше, зокрема, повертати ось лівий поворот за Відьопільської дороги на вулицю Житомирську, оскільки це є другорядна вулиця, а Житомирська основна, тут декілька разів були дорожньо-транспортні пригоди, оскільки люди не могли більш безпечно повернути наліво. Наразі цей світлофорний об'єкт дозволить забезпечити, навіть підвищити безпеку при організації дорожнього руху на вказаній ділянці. День гумору вирішили відзначити і Всеукраїнська професійна асоціація підприємців. Представники малого та середнього бізнесу організували автопробіг проти локдауну. Обурені підприємці вимагаються відкрити базари, аби зберегти можливість працювати. Зазначу, вони не наполягають на абсолютному скасуванні карантинних обмежень. Автопробіг стартує об 11:00, а його кінцевою точкою визначили проспект Шевченка, 4, де знаходиться будівля облдержадміністрації. Ми виступаємо проти избирательного карантину і, не проти самого його, як спосіб погашення якоїсь епідеміологічної ситуації високої. Ми хочемо, щоб з бізнесом вийшли в діалог і ми знайшли якесь рішення, якесь консолідоване, тому що один бізнес може працювати, а другий бізнес не працює зовсім. Це не зовсім правильно, тому ми хочемо, щоб в комунікації знайшли якесь рішення, в якому могли б працювати все. Мы говорим про то, что бизнес должен быть социально ответственным и работать с учетом норм социальной дистанции и соблюдением санитарной безопасности. Поэтому мы хотим предложить то, на что готов бизнес. Чорносині програли команді «Верес» з Рівного з рахунком 4-0. Зазначу, можливий програш чорноморця пов'язують з деякими проблемами з командним складом. Так не змогли взяти участь у матчі аж 5 хедлайнерів команди, і цією поразкою закінчується семиматчева серія перемог моряків у першій лізі. І до погоди в Одесі. Сьогодні в місті буде тепло. Окрім цього, прогнозують змінливу хмарність в день. Протиопадів не буде. Температура повітря триматиметься на позначках між плюс 11 та плюс 13 градусів за Цельсієм. А от вітер буде у південно-західному напрямку середньою швидкістю 5 метрів на секунду.